Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про всеукраїнський літературно-мистецький конкурс для дітей та молоді в рамках проєкту «Успіх всупереч». В гостях нашої студії – кураторка проєкту, голова громадської організації «Краєзнавчо-культурне товариство «Дія» Яна Тимошенко. Вітаю. Також психологиня, виконуюча обов'язки декана факультету психології та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Зоя Бондаренко. Дякую. Вітаю вас. Дякую. Пані Яно, розкажіть, будь ласка, про сам цей проєкт, його зміст, ідею, з чого виникло все? Взагалі ідея цього проєкту виникла вже досить давно, і, я думаю, більше 5 років, можливо, навіть і більше. І в своїй професійній діяльності, як я варницькознавиця, як завідувачка меморіального будинку музею Яворницького, от, власне, ми заснували цей проєкт, і під назвою «Успіх усупереч» ми розповідали про постать Дмитра Івановича Яворницького, відомого історика і знакової постаті для нашого регіону. І тоді, далі, коли ми робили виставки і привозили присвячені іншим постатям, Лесі Українки, Соломії Кришельницької, Михайла Грушевського, там, митрополіта Шептицького зі Львова. Це були такі знакові проєкти, які відбувалися от, десь приблизно за 5 років. Ми бачили, що оця от фраза, це, в принципі, формулювання «успіху супереч», вона притаманна всім цим постатям. І до кожної можна з цих позицій висвітлювати. І була така ідея, можливо, зробити якийсь концептуальний виставковий проєкт на цю тему. Але розпочалася ця повномасштабна війна, змітилися трохи пріоритети, і це грантовий, до речі, проєкт. І плануючи проєкт в галузі література, саме ми обрали цей напрямок для цю програму грантову, ми подумали, що успіх усупереч взагалі така глобальна тема, що про неї взагалі варто говорити, і зараз це дуже актуально. І виник проєкт, де ми говоримо про успішних українців в історії та сучасності і їх шлях до успіху. Що завжди, практично 100%, це було завжди, власне, усупереч. І ми обрали цільову аудиторію нашого проєкту, нашого конкурсу, це в більшості це діти, підлітки і молодь. Тому що це, власне, та цільова аудиторія, яка зараз потребує якби допомоги і уваги, і розуміння, оскільки вони стоять на шляху визначення своєї подальшої долі. Ми про це більш докладно. Розголос їм теж необхідний в їхній початку. І в усьому світі приклади успішних людей мотивують. Існують сотні, тисячі книг від успішних людей, про успішних людей. Вони перекладаються в тому числі українською мовою. Але іноземців шлях до успіху, він дуже відрізняється від українського, оскільки це інша ментальність, це інша історична реальність. І вивчення, власне, шляху успіху власних успішних людей, це буде набагато більш корисно і для дорослих, до речі, не тільки для дітей. Нам хотілося б, щоб діти самі визначили коло тих людей, які вони вважають успішними. Тому що ми, дорослі люди, в принципі, для нас одні постаті можуть бути успішними, для дітей, підлітків – інші. І хотілося б створити ось цю от книгу мотиваційну про успішних людей, яку хотіли би читати діти. І в мене досвід проведення, я от порахувала, 7 різних конкурсів – краєзнавчих, творчих. І я була в, як членкиня журі, є в різних конкурсах загальноукраїнських, в тому числі от конкурс «Віки любить пам'ятки». Я знаю, що, власне, оця форма конкурс, вона допомагає залучити значну кількість людей, учасників і донести цю ідею до широкого кола. Ніяка інша форма цього не дає. І тому був в рамках проєкту започаткований цей конкурс, власне. І ми створюємо у цього глобальна така мета – створити цю книгу про успішних українців.
І щоб авторами цієї книги були самі діти, підлітки, молодь. І тоді є великий шанс, що цією книгою вона теж буде успішна, її будуть читати наша ця цільова аудиторія. Тобто створюється перша в Україні книга про успішних українців за авторством дітей і для дітей. Оця от мета, в принципі, нашого конкурсу. Це коли закінчиться проєкт, вже, в принципі, видаватиметься і книга, чи які проміжки часу це так, може бути? Виходить, з 15 липня стартував вже конкурс. Ми приймаємо роботи в трьох номінаціях. Це, хоча основною категорією це є слово, оскільки ми створюємо книгу, але це слово може бути в там, поезія, проза коротка. Також ми доповнили номінацію там, комікс або серія малюнків з текстами авторськими, тому що коли ми проводили подібний конкурс про Дмитра Івановича Яворницького, то діти надсилали зовсім для мене неочікувано от таку от підбірку робіт, де вони розповіли про постать Яворницького в малюнках з такими от фразами. І теж, чому теж цікава така ідея, що діти самі, не було тоді такої мети, але самі написали, от які важкі ситуації траплялися в житті Яворницького, як він їх долав. Там його там вигнали з університету, да, він переїхав, його засипала десь, там, його ще щось. Тобто діти саме розуміють, що от такі от речі, коли людина долає і піднімається ще на одну сходинку, це важливі. І тому ми думаємо, що, можливо, такі роботи теж будуть, і вони якби прикрасять теж цю майбутню книгу. А також ми додали номінацію «Презентація», оскільки все-таки не всі діти мають і володіють словом, але хотілося б, щоб... Тобто, така подвійна мета, що з одного боку ми створюємо роботи, хочемо створити літературні роботи і книги, а з іншого залучити багато дітей, для, щоб вони ознайомилися з цими постатями і розповіли про неї. Тому презентації теж це окрема номінація, тобто кожна дитина, абсолютно кожна, має вона талант до слова або мистецтва, було там, наприклад, немає, але може розповісти в іншій формі, може долучитися до цього проєкту. Книга буде інтерактивна, там будуть не тільки тексти, але якщо можна доповнити там відео, аудіо, все це буде через QR-коди зчитуватися. Книга буде в трьох форматах: в друкованому, в електронній версії, як e-book, і в як аудіокнига. Тобто, для того, щоб охопити максимально широко і читачів, ми от робимо книгу максимально доступну, плануємо її зробити. Конкурс буде тривати до кінця серпня. Зрозуміло. Пані Яно, чи правильно я зрозуміла, що перше зернятко початку такого всеукраїнського конкурсу було покладено саме у Дніпрі? Абсолютно, абсолютно. І оргкомітет знаходиться в Дніпрі, і ми подавали саме, власне, на грант Українського культурного фонду. До речі, я хочу сказати, що в цьому році був величезний конкурс. Я не очікувала, для мене це і було... І ви стали переможцями. Да, то війшли в число цих переможців. І, до речі, це один з небагатьох проєктів, цільова аудиторія яких – це діти і молодь. Оскільки відновлення культурно-мистецької діяльності було багато проєктів, які для дорослої аудиторії. От, власне, цей був обраний, власне, за свою актуальність. Я думаю, що про актуальність це потрібно скажете. Дійсно, бо діти – наше майбутнє, і за молоддю стоїть наше відродження нашої країни. Пані Зою, вам слово про актуальність, будь ласка. Дякую. Я хотіла додати до виступу пані Яни стосовно передісторії проєкту, то ідея про успішних українців очима і словом дітей, підлітків і юнаків ще надихнуло саме от наша волонтерська робота на Воскресенській, 23. Це реабілітаційно-психологічний центр для дітей внутрішньопереміщених осіб. І коли ми спілкувалися із саме з цією категорією дітьми і підлітками, то ми зрозуміли, що люди, які приїхали з Маріуполя, Сєвєродонецька, Лисичанська, з інших гарячих точок, у них все-таки усупереч оцим усім ситуаціям є вогник в очах, коли йде мова
про їх самореалізацію, коли залучаєш до чогось. Тому ми порадились і вирішили, що це правильний крок ми робимо, і що молодь відгукується на ці проблеми, бо інколи можна чути в дорослій аудиторії, це складна тема, поняття успіху дуже широке, і, можливо, треба час для того, щоб дійти до сенсу цього феномену, цього трактування. Але ми вирішили, що наші діти нам підкажуть. Вони, як ніхто інший, вміють долати стреси. І коли вони вбачають, от уже знаєте, як у Макаренка була ближня, середня і дальня перспектива, то вони знаходяться не на близькій, а десь на далекій дистанції, перспективі. Вони хочуть бачити і відчувати, а що з ними буде після. Війна закінчиться, це дійсно, і ми переконані в цьому, що буде далі. І діти є якраз, знаєте, тими вмотивованими особистостями, які відчувають найтонше, що сфера спілкування – це найголовніше для будь-яких і ділових контактів, і особистісного розвитку, і для задоволення потреб. І тому вони вишукують і обирають, чи усне слово, чи письмове слово, чи це жива розмова в колі однолітків. І ми бачимо от по їхніх висловлюваннях, бачимо, що у них дійсно є значний ресурс. Потенціал, так. Потенціал, який можна використати. І тому ми долучаємо ще до цієї категорії студентську молодь. Бо студенти стали, знаєте, одними із перших експертів, коли ми з Яною Петрівною працювали над опитувальником, а що ж таке успіх всупереч, так? То у нас експертами виступили наші магістранти, студенти 5-го курсу факультету психології та спеціальної освіти, які коригували, які вносили своє бачення от тих питань, тих позицій, на які ми зосереджувались увагу. Цікаво ж дізнати, що для них є успіх усупереч? Успіх усупереч для них є самореалізація заради майбутньої родини, майбутньої особистісної і професійної царини особистості. І успіх, мені сподобалося, коли вони говорили, а ви знаєте, треба запитати, чи знають люди, які є синоніми у слова «успіх», тому що це взагалі дуже об'ємне таке поняття трактування. І вони говорили, що успіхом може бути не лише завершення якоїсь справи і отримання позитивних емоцій, а це може бути, як вони говорили, поступ. Особистісний професійний поступ. Так, це може бути ефективна взаємодія у спілкуванні. Це може бути фарт, от фартова людина, фарт, удача, успішність. І тріумф навіть називають, і навіть називають, що рекорд. Рекорд в чомусь. Мені здалося, що... Досить вдало підібрали синоніми, так. Так. Всі вони описують. Дивіться, війна та до цього ковідні періоди, блекаут, вони зробили свою справу в лапках, погану справу, тому що багато дітей
отримали тривожність як ситуативну і як характерну рису особистості. Тому молодь розуміє, що з тривожністю далеко не підеш, тому треба щось робити. І вони звертаються до психологів, вони коригують свій стан, і ось ці поняття для них уже відомі, як резильєнтність, життєстійкість, робота по корекції власного психічного стану і проблема психічного і емоційного вигорання інколи відсувається, тому що дуже динамічні особистості, і ми думаємо, що їхня участь в нашому проєкті буде, знаєте, такою блискучою, тому що вже є перші результати, коли молодь от подає свої напрацювання, і вони нас дивують. От Яна Петрівна сказала про те, що про Григорія Савича Сковороду, так, що ми дізналися там їхніми очима. І як вони ставляться до деяких моментів, от мені теж було цікаво, коли одна студентка мені сказала, так ви знаєте, так, він був геніальною людиною, він філософ з великої букви, а чому ж як педагог він собі міг дозволити от таке оцінювання своїх вихованців, там, що ти нездорово відповідаєш, так, свої судження, ти маєш от певну таку тупість, маєш те все. Але ми цінуємо. Він був щирим, він не придумував щось. І тому їхнє бачення от і минулого, і сьогоднішнього для нас є, ну, от тією віхою розвитку нашого проєкту, яку ми вважаємо, що теж ідентичне слово «успіх», «перемога». І ще одне поняття – «успіх» дорівнює перемозі. І ми можемо говорити, що перемога від більш такого загального вжитку до особистісного. Так. Пані Яно, будь ласочка, коротенько, ефірний час уже добігає кінця. Про умови конкурсу, як учасники можуть податись на нього? Весь проєкт здійснюється онлайн, тобто ми маємо сторінки в соціальних мережах. До речі, на цих сторінках щоденно викладаються такі мотиваційні розповіді про різних цікавих і успішних українців. І цей проєкт цікавий і для дорослих, як читачів, і вони ці розповіді для того, щоб мотивувати і дітей. Тобто роботу можна потрібно буде надіслати на електронну адресу. Ще хочу сказати, що і про це ми пишемо в своїх умовах, що, наприклад, дитина може обирати постать по тій галузі, яка її саму цікавить, близька. І знайти от людей в цій галузі, які теж мотивують на успіхи. Наприклад, один хлопчик надіслав роботу про спортсменів українських, не про одного успішного спортсмена, а про цілу от плеяду впродовж там майже 100 років, що дійсно українці вражали спортсмени, починаючи там з Івана Піддубного, да, і по сьогодення своїми досягненнями. І він написав про те, що от він теж займається спортом і думає про те, що зараз і війна не є перешкодою для того, щоб досягти успіху в цьому середовищі. Тобто це прекрасно. Наприклад, якщо дитина займається музикою. Це теж багато успішних музикантів було і є, і починаючи там Соломії Крушельницької, яка кожен концерт закінчувала тим, що вона співала українську пісню. Да? І зараз, от, наприклад, я знаю, що в Празі українець очолює національну оперу. Це і геніальний диригент сучасності, тобто людина, яка теж досягла успіху от прямо зараз. Тобто таких людей досить багато. І ми навіть звертаємося до дітей, що вони
вони можуть надіслати свої роботи, нехай це буде художні роботи, музикальні або інші, і розповісти про свій шлях, от розпочати шлях до успішності. Ми не обов'язково це мають бути люди загальновідомі. Можливо, це, не знаю, людина, яку особисто знає цей хлопчик, дівчинка, і вони знають, що історія цієї людини, вона може мотивувати інших. Тобто, перш за все, ми створюємо от такий текст, який мотивує, діти пишуть тексти про людину, яка його, її мотивує і може мотивувати інших. І це так може і бути мама, дорослих, папа, так, сусід, так, там, вчитель, будь-хто абсолютно або дуже відома особистість. Так, ви правильно зазначили, що очима дітей – це одне, так, успіх українців, а очима дорослих – це зовсім інше. Дуже цікава мета, і ми впевнені, що результат буде неймовірним. У книгу війдуть самі кращі, ми будемо з нетерпінням чекати на ці результати. Нагадую, ми сьогодні говорили про всеукраїнський літературно-мистецький конкурс для дітей та молоді «Успіх усупереч». В гостях нашої студії були кураторка проєкту, голова громадської організації «Краєзнавчо-культурне товариство «Дія» Яна Тимошенко, психологиня, виконуюча обов'язки декана факультету психології та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Зоя Бондаренко. Дякую вам. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».